друзі, ну і в День журналіста, який відзначають сьогодні, і ми говоримо і не тільки про досвід іноземний, як ми вже поговорили, поспілкувалися з нашою гостею, але й говоримо про також надважливі теми для саме журналістів. Це те, що є безпекою журналістів і те, що називають журналістською етикою. І сьогодні про це поговоримо з нашою гостею скайп-зв'язком. Отже, медіа-експертка Інституту масової інформації, тренерка з безпеки для журналістів та секретариня комісії з журналістської етики Ірина Земляна в нас на скайп-зв'язку. І доброго ранку, вітаємо вас і вітаємо зі святом, звичайно, також. І хочеться, щоб ви також, як людина, яка контактує з великою кількістю журналістів, також передали їм вітання і від нас, від хмельницької філії Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, обов'язково передам. Вас також зі святом. Дякуємо. Ну, і сьогодні ефір наш розмови з гостями у нас розпочинається з такого питання, яке є банальним, проте необхідним. Яким має бути журналіст, аби йому довіряли, на вашу думку? Перш за все, якщо говорити про тренди, то, очевидно, не постити фейки і не розповсюджувати фейки, бо зараз у світі це одна з найбільших загроз. І, можливо, нам і здається, що Україна тільки від цього потерпає, бо в нас є фізична агресія з боку Росії, але ні, весь світ від цього потерпає, і от журналісту головне не постити фейки наразі. Тобто це те, про що ми говоримо, що всі люди, які слухають інформацію від журналістів, мають її перевіряти, але першочергово мають перевіряти інформацію, яку постять і розповідають так людям і журналісти в першу чергу. Ну, ви розумієте, що світ за допомогою соцмереж зробив з нас усіх журналістів, хочемо ми цього чи ні. Всі, хто щось постить в інтернеті чи в соцмережах, вже є таким собі міні-журналістом, бо в нього є своя аудиторія. Того всі мають перевіряти те, що вони постять, і всі мають перевіряти в те, що вони вірять, обов'язково. Ну і якщо говорити про довіру до журналістів, так, тут важливою є тема, напевно, незалежності у журналістиці. І наскільки багато в Україні незалежних засобів масової інформації, якщо говорити відсотково або у кількості, на вашу думку, чи знаєте, можливо, такі дані? Ну, це дивлячись на те, що ми вважаємо незалежними. Угу. Якщо незалежні від фінансування, якщо незалежні від свого медіавласника, а медіавласники в Україні найчастіше це олігархи або люди, пов'язані з політикою, то приблизно 5%. Це дуже оптимістично, але якщо не говорити про донорські медіа, тобто медіа, які фінансуються донорами, а справді незалежних, які вийшли в модель самоокупності, заробляють самі гроші, дуже і дуже мало. А чи може існувати абсолютно незалежні ЗМІ? Чи є, ну, чи може бути таке у нас в країні, так, ті ЗМІ, які повністю самі себе будуть забезпечувати? Чи все ж таки в умовах нашої держави це не дуже можливо? І що для цього потрібно? Для того, щоб засоби масової інформації були незалежними, і ось так, як ми говорили, так про фінансову підтримку, щоб вони самі заробляли на себе і таким чином ні від кого не залежали? Абсолютно, абсолютно можливо, я дуже в це вірю, я адептка незалежних медіа в Україні. Потрібна якісна журналістика, тому що якщо ми подивимось на світові тренди, що люди звикли споживати, вони більше переходять до якісної інформації. Це вже не просто сайти-агрегатори, які, наприклад, агрегують новини і постять все-все-все. Це вже такі більш нішеві медіа, які пишуть для своєї аудиторії, які пишуть великі розгорнуті аналітичні тексти, чого в Україні дуже мало, ну, які заслужили свою репутацію. А зараз в Україні криза довіри, і комусь довіряти людям надзвичайно складно, але саме через те, що постійно доводиться вибачатися за свої публікації, журналісти часто недоперевіряють інформацію і отримують те, що отримують. А чи є країни з досвідом незалежної журналістики, незалежних ЗМІ, так, ті, можливо, знаєте, приклади, де за кордоном існують дійсно такі незалежні ЗМІ, яким довіряє суспільство?
Ну, дивіться, перш за все, це суспільне мовлення. І я думаю, вам, як нікому про це знати, і ми бачимо багато прикладів, так само Британія своїм BBC. Це яскравий приклад незалежного, якісного суспільного мовника. І якщо ми подивимося на інші країни Заходу, то там багато таких прикладів. Тут ще варто сказати і про суспільство, яке хоче споживати незалежно, якісну і етичну інформацію. Але воно до цього йде. От якраз до шляху, до ось такого незалежного, незалежної журналістики, так і до суспільства, яке хоче споживати незалежну журналістику, якраз, напевно, суспільне – це перші кроки, так, до цього в Україні. І ось на сьогоднішній момент, якщо аналізувати ситуацію з суспільним мовником в Україні, ви, як експерт, що можете сказати, яку оцінку дати незалежності таких засобів масової інформації, і що потрібно ще зробити для того, над чим працювати? Ну, саме суспільному в Україні наразі. Так, суспільне в Україні. Дивіться, ми проїхали багато регіонів України, де зустрічалися з журналістами і активістами, і активними людьми в регіонах, то все більше люди говорять за нашими опитуваннями, що вони почали довіряти суспільному. Коли ми питаємо, яке медіа, ви можете поставити приклад в регіоні, вони часто говорять про суспільне. Тому наразі я вважаю, що суспільному просто потрібно продовжувати якісно, наполегливо і терпляче робити свою роботу, і все вийде. Ну, звичайно, зараз ми можемо говорити про загрозу від після зміни влади в Україні, і ми чуємо риторику, що суспільне треба знову зробити державним, чи воно не так і потрібне. Тому зараз всьому громадянському суспільству, просто суспільству, експертам і журналістам треба об'єднуватися саме навколо суспільного мовника, тому що це не просто там телеканал чи медіа, яке просто є. Це такий, знаєте, стала цінність в державі, вона, її потрібно зберегти. Ну і сталою цінністю також є і безпека та права журналістів, так? І ось ви над цим також працюєте, є адептом усієї безпеки журналістської. З якими головними ризиками стикаються на сьогодні журналісти? Тому що ми знаємо там з історії не такої великої, незалежної вже України, так? Що були різні етапи, насправді, журналістики, і були етапи максимально гострої небезпеки для журналістів, коли працювати було надзвичайно важко. А на сьогодні з чим стикаються журналісти, в першу чергу? І з чим борються якраз ті, хто бореться за права журналістської етики. І чи взагалі, в принципі, зараз небезпечною є, чи більш безпечною професія журналіста? Дивіться, журналісти переживали декілька етапів. Наприклад, за часів Януковича головними ризиками для журналістів була фізична агресія і порушення прав журналістів саме з боку людей при владі і міліціянтів. Наразі в основному порушують права журналісти пересічні громадяни. Це можна, це і через недовіру до медіа також, через поляризацію медіа, через недовіру до медіа-власників, бо зараз суспільство стає більш медіаграмотним і розуміє, хто кому належить. Якщо подивитися за травень місяць, то ми зафіксували 13 випадків порушень свободи слова, прав журналістів, і всі вони були у розділі фізичної агресії. Тобто не було там інтернет-зламу, не було юридичного тиску чи не надання інформації, а саме фізична агресія. Тому журналістам працювати важко, особливо через події в нас на Сході, через радикалізацію суспільства, збільшення правих рухів і настроїв, тому і збільшується і акції протесту, і так незрозумілі. Але журналісти з цим прекрасно справляються, що роблять. Ну і якщо говорити про шлях надалі журналістів, ми сьогодні так сказали про те, що, до прикладу, від вас почули оцінку суспільного, так і про довіру також до суспільного, яка збільшується зараз. Якщо говорити про загалом засоби масової інформації, яким довіряють українці, так, тому що зараз інтернет-ресурси, вони здебільшого перекривають там вплив, напевно, друкованих видань різноманітних. Чому зараз в Україні найбільше довіряють яким засобам масової інформації, якщо не конкретно говорити?
говорити, а по галузям, так? Друковані засоби. Я не можу про це говорити, тому що в нас немає досліджень. Ми не досліджували саме довіри, того мені важко говорити про це. А ви особисто найбільше схиляєтесь так, до чого? Ні, ну ви особисто де берете інформацію? Це бачите? Я не показник, бо ми читаємо все, ми змушені читати все для того, щоб зрозуміти. Я довіряю, дивіться, найскоріше я довіряю якісним журналістським текстам, де немає порушень етики і де немає порушень стандартів. І тоді це, звичайно, я зважаю на тому, на якому медіа це розміщено, і хто медіавласник, і зважаю, в якому тоні подана ця інформація, мені важко. З яким посилом то може бути, так? Так, і коли, після чого, після чиїх слів. Але зазвичай це якісні написані тексти. На жаль, телебачення я дивлюся все менше, хоча вважаю, що нам його потрібно дивитися для того, щоб аналізувати, а не для того, щоб довіряти. Ще про права та безпеку дещо б хотіла запитати, про те, що чи захищені зараз наразі у нас журналісти? Тому що бачимо дуже багато ситуацій, коли, як ви вже сказали, громадяни навіть наносять якусь шкоду, так, там можуть і пихнути, і вдарити, і відібрати спорю, відібрати якісь так техніку. Наскільки захищені журналісти від ось цих тут випадків, і яку кару може собою понести, аби, наприклад, наші глядачі усі знали, що там перешкоджати це карається чимось? Ну, є 171 стаття Кримінального кодексу, яка захищає журналістів. Інша справа, що дуже мало справ порушується цією статтею. Ми постійно працюємо з правоохоронцями для того, щоб вони робили це. Зараз журналістам особливо складно, тому що коли раніше ми, наприклад, радили маркувати себе як журналісти, тоді це точно би убезпечило їх від якихось проявів агресії. Але зараз ми не знаємо. Зараз ми радимо мати зйомне маркування, щоб в якомусь випадку або швидко його причепити, або швидко відчепити. Але єдине, що мені вважається особливо потрібним для безпеки журналістів, це об'єднання. Тому що журналістська спільнота наразі дуже роз'єднана. Вона не довіряє одна одній. Їм потрібно об'єднатися навколо журналістських стандартів і етичних стандартів. І це буде найпотужніша відповідь всіх загроз, які вони мають. Ну, насправді, дуже правильні слова ми зараз від вас почули, це така моя особиста думка, так, і мені здається, що, можливо, це також може змінити ситуацію з приводу ось цього маркування, бо інколи люди маркують і без вашого зовнішнього маркування, так, журналістів, і інколи там спеціаліст, який працює на певному телеканалі, там, на певному медіапросторі, так, де всі знають, кому він належить, але та людина, професіонал, робить свою справу, так, незалежно від того, хто є власником, чи телеканалу, чи видання якогось, але підпадає також під ось це кліше працівника цього каналу, який робить там замовні, так, на думку людей, деякі речі. Тому, можливо, ось це об'єднання журналістів, воно також зможе якимось чином виправити ситуацію. Останнє запитання на сьогодні буде якраз ось цього приводу. Чи можна якось, як ви думаєте, чи можна якось повпливати на громадську, суспільну думку ось цього приводу, так, щоб люди почали оцінювати роботу, власне, те, про що ми говорили, журналістів, а не оцінювати їх за приналежність до медіа якихось ресурсів? Так, абсолютно потрібно розвивати медіаграмотність суспільства. І це потрібно робити самим журналістам, бо вони є таким рупором для суспільства і мають таку певну владу, поширюючи інформацію, бо можуть одразу говорити для великих аудиторій. Тому популяризувати стандарти, розповідати, пояснювати, чому так треба, чому вони так сказали, чому це важливо. Також не часто журналісти об'єднані, коли на них нападають, але потрібно і розказувати про недобросовісних своїх колег м'яко, етично, але потрібно про це казати, тому що чомусь в журналістському середовищі не прийнято, дуже толерується порушення стандартів чи джинса, про це не прийнято казати вголос, але це потрібно починати робити, бо виходить, що на нас нападають, ми не об'єднуємося, але об'єднуємося, щоб захистити дезінформацію або джинсу.
Ірино, це трошки мені, знаєте, нагадує якусь таку ситуацію в медичній сфері, де там медики один за одного стають горою будь-які ситуації, прикривають якісь негативні речі. Тому дуже хочеться, щоб це змінилося загалом у думках суспільства, і ми також є частиною суспільства, так, і хто би якою справою не займався. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні приділили час ось такій важливій, надзвичайно важливій розмові з нами. І я думаю, що багато хто з наших колег, також хто спостерігав, можливо, цю розмову в нашому ранковому ефірі, також для себе зробив певні висновки. Ну, але головне, що висновки могли зробити і в суспільстві. Дуже дякуємо вам і ще раз вітаємо з сьогоднішнім святом.